Вже невдовзі, окрім традиційних екскурсій музеєм, знайомством з його експозицією, прогулянок музейним містечком, полтавцям та гостям міста запропонують оглядини фортифікаційних споруд, різноманітних історичних пам'яток, розташованих на доленосному полі європейської історії. Для цього науковці зараз крок за кроком досліджують величезну територію заповідника. Дуже багато потрібно вияснити моментів, тобто де знаходився той чи інший об'єкт. І для цього нам в нагоді використовуємо в першу чергу карти шведського генерального штабу, використовуємо карту Долгорукова 1772 року. Унікальність цієї карти полягає в тому, що на ній позначено і ще частину укріпленого табору, тобто це карта зроблена після через 63 роки після Полтавської битви. Першим об'єктом, який нам показали, стала місцина, де 1709 року розташовувався табір московської армії Петра І. Це був дуже великий табір. Конкретні розміри його до цього часу нам ще навіть не відомі. Ось саме отут через це поле проходив південний найбільш укріплений фас цього табору. Сьогодні ми вийшли для того, щоб дослідити північний фас. Саме за нього в районі Яру Побиванки сховалася московська кінота на початковому етапі Полтавського бою, коли її туди погнала шведська кінота. А це наступна мета нашої міні-експедиції – виток відомої полтавцям річечки Тарапунька, її джерело. Ми знаходимося зараз на дні так званого крутояру Левенгаупта. Це яр, по дну його проходить зараз залізниця, яка веде з Київського вокзалу на Південний вокзал. А у 1709 році цей яр став перепоною для шведської армії, яка вранці намагалася атакувати московський табір. І шведам прийшлося обходити цей яр для того, щоб організувати штурм табору. Про унікальні карти шведського генерального штабу 1918 року, дуб, під яким сидів шведський король Карл XII після нещасливої для нього Полтавської битви, джерело, з якого він пив воду, віднайдені облогові укріплення під Полтавою – про це все ми розповімо у наступному випуску новин. А пошуки нових об'єктів тривають. Сергій Блаватський, Сергій Лещенко, телеканал «Центральний».